Ми з вами поговоримо далі про тему, що вже стала звичною, але все одно вражає. Тисяча і один спосіб махінацій з комунальними тарифами. Більшість із нас змушують переплачувати і часто навіть одразу не збагнеш. Де саме у платіжці намудрували? Які схеми викачування грошей приховані у ваших рахунках? Та як захиститися від комунального обману, розбиралася Олена Зоріна. Нові платіжки за тепло. Їх обговорюють із сусідами, родичами і навіть незнайомими в інтернеті. За январь місяць плюсової температури нараховано 3013,59. Цифри зросли подекуди на 10%, а часом і набагато більше. Січень був холодніший. Як наслідок, фактично витрата енергоносія була вища. І газ був дорожчим, аніж у грудні, визнають урядовці, хоча й обіцяли зменшення цифр у квитанціях. За підсумками січня, дійсно, платіжка порівняно з груднем буде трошки вища, тому що обсяг споживання збільшився, тому що ціна на ринку виросла. І обіцяють, у лютому точно буде дешевше. От тільки люди не вірять. Ждем не дождемся, 1 марта, коли може бути. Увеличить пенсію. Для пенсіонерки Людмили Михайлівни це справжній шок, причому подвійний. От счетчик, всі показання, все считає. Але постачальник на її лічильник не зважає. З октября місяця нам виставляють суму по общодомовому счетчику. А відтак цифри в платіжках зросли в рази. І не лише в неї, а й в сусідів. Київ Теплоенерго прислала жильцам нашого дома і 35 домам города Києва письма, в которых сообщила, что в квартирах счетчики, которые были установлены за наши деньги, которыми мы пользовались свыше 5 лет, являються недійсними і вони відмовляються приймати показання по счетчикам. У будинку вертикально-горизонтальне розведення, але всі дозволи на встановлення лічильників у людей є. Колись це був експеримент. Вот эта схема дає нам повне основання і право пользуватися счетчиком. Тепер за експеримент взялися тепловики. Вони впевнені, лічильники встановлені неправильно, бо аж надто багато платили ті, в кого приладів обліку не було. В січні 2019 року середній тариф для квартир, в яких було встановлено індивідуальні прилади обліку, становив 10 гривень. Тариф для їхніх сусідів, в яких не було приладів обліку, становив 45 гривень за квадратний метр. Та не лише з лічильниками, а й з площею будинків, на думку комунальників, не все гаразд. Більше всього возмутило навіть не те, що кількість гігакалорій увеличилось в теплий місяць, а те, що дом усохся на 460 квадратних метрів. Тобто, якби у мене дом 7300, да? А тепер він 6900. Дизайнерка Олена, отримавши цього місяця платіжку, згадала шкільні уроки математики. У нас спожито 98 гігакалорій, да? І площа у нас була 7384. Да? Якщо ми поділимо це на це, ми отримаємо 0,013. В следующем месяце мы сожгли 140 гигакалорий. Если мы поделим это на новую нашу площадь 6908, то мы получим 0,02. Значит, у нас что увеличилось на 0,07? Стоимость 1 гигакалории. Это практически в два раза. Про це дівчина написала в соцмережах, і її пост побив усі рекорди. На даному етапі вже 11 тисяч чоловік поділились цим постом. То у кого-то є квартири 45 квадратних метрів, 65 квадратних метрів. Дома у них поуменьшались в 2-3. Рекордсмен по коментарям в 6 раз уменьшився дом. Що це? Неточності через неуважність чи умисні махінації? Надскладна арифметика, насправді диявол у деталях. Різна собівартість виробництва тепла, різні коефіцієнти чи так звані газові знижки, ба навіть різні опалювальні площі будівель. Все, аби заплутати споживача. І як результат, двох однакових платіжок в різних містах, будинках і навіть під'їздах не знайти. Чому? Давайте розбиратися разом.
Експерти кажуть, у розрахунках усе має значення. Там є лічильник, там нема. Там краще утеплений, там гірше утеплений будинок. Там більша кількість жильців, там менше. Але й додавати зайвого, щоб, приміром, покрити втрати, теж можуть. Тому радять перевіряти кожну цифру. Мудрувати можуть, виходячи із особливостей встановлення, скажімо, тих чи інших коефіцієнтів або персональних тарифів для вашого будинку в території загального користування. Наявність чи ненаявність прибудинкового лічильника, як наслідок додавання витрат, пов'язаних із транспортуванням на теплотрасах. Та щоб будинки всихали, до того ж масово про таке ще не чули. По кожній цифрі, яка у нас є в платіжці, той, хто виставляє цей платіж, він несе головну відповідальність. Математикою підняли і того, а потім зробили скидку. У постачальників тепла математика своя, мовляв, ви у квитанції не дивіться, рахуйте краще. В методиці проведення нарахувань не змінилось геть нічого, взагалі. Тобто нарахування відбувалося абсолютно по тим же похідним даним, по тим же площинам. Щоб пояснити, чому ж будівлі зменшуються, чиновник береться малювати. Ще раз. Будинок. На кожній секції встановлено прилад обліку теплової енергії. С загального будинку, відповідно, це є сума цих площин. Це є 14 тисяч квадратних метрів. Раніше в квитанціях зазначалась загальна опалювальна площа будинку. Для того, щоб мешканці стали зазначати витрати за цим лічильником і площу, яка закріплена за цим лічильником. У киянки Олени такі малюнки викликають тільки подив. 14 – це в нашому випадку 7300 або 6908. Це вопрос. І ще більше питань щодо арифметики тепловиків конкретно по її квартирі. Где же здесь опалювальна площа квартир метр квадратный? Она же не поменялась здесь. Мне здесь пока что ничего не понятно. И тут цікава деталь, звідки взагалі ці цифри. Они должны брать с технических паспортов. У нас всего лишь 20% домов паспортизированы. Все эти площади, ну, они вымышлены, по сути. Олена оплачувати платіжку з дивними цифрами і площами не збирається, поки не з'ясує, звідки вони. Експерти радять чинити ще радикальніше. Масово писати заявлення в національну поліцію о мошенничестві. А от мешканці будинків із лічильниками, які не враховують, вирішили йти до суду. І поки що платять за показниками своїх квартирних приладів. У нас виходить 2 тисячі долар кожен місяць. Отложимо гроші. І будуть, ми вкладаємо. Надіємося, що, може бути, виграємо суд. А доки готують папери до суду, вийшли на ще одну цікаву історію. Це теплопункт всього вдома. Тут встановлений теплосчетчик, який зчитує температуру, один на гарячу воду і на ЦО, на централізоване отоплення. Люди підозрюють, що і за гарячу воду вони сплачують зайве. Наприклад, дом використовував по счетчикам 1000 кубов воды, люди ее оплатили, но по квитанциям Киевэнерго, ну, Киевтеплоэнерго нараховывают где-то больше 2000 воды. Але це вже інша математика, з якою розбиратимуться після того, як стане зрозуміло, за якими лічильниками їм нараховуватимуть плату за тепло. Олена Зоріна, Оксана Сергієнко, Сергій Килимник та Вадим Свиридонов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».